160 дітей шести областей України змагаються за звання найкращих плавців. Сьогодні в Ужгороді стартував дводенний чемпіонат з плавання у різних категоріях. Учасникам від 9 до 14 років. Долають дистанції до 100 метрів у вільному стилі брасом та батерфляєм. Змагання дуже емоційні, адже у перегонах беруть участь як досвідчені плавці, так і зовсім юні, для яких цей старт перший. Мене звати Аня, я приїхала з Чернівців. А чого ти плачеш? Я перший раз на змаганні. Трошки переживаю. В моєму житті це перше змагання. Хочу отримати перший раз. Я займаюся 2 роки плаванням. Мене звуть Даша з Рівного. Вже є 8 медалей, і я хочу привезти 1 ще з Ужгорода. Сьогодні спеціальний гість і помічник судді на змаганнях Сергій Пилип. 17-річний хлопець – перший закарпатець, який за майже 28 років незалежності України отримав звання майстра спорту. Секрет успіху, каже, простий – регулярні тренування. Нещодавно виконав норматив майстра спорту України з плавання в місті Дніпрі на дистанції 100 метрів батерфляй. Там приймало участь близько 350 учасників, з них було 50 майстрів спорту. Головне – не пропускати тренування, тренуватися і бажати плавати. Організатор заходу каже, це вже 4-й такий чемпіонат з плавання в обласному центрі. І з кожним разом він стає все масштабнішим. За результатами змагань серед юних спортсменів з Луцька, Львова, Рівного, Ковеля, Чернівців та Ужгорода стежить 2,5 десятки суддів. А оцінюють за системою багатоборства. Невідомо, хто завтра може виграти, тому що кожен учасник змагань має пропустити 5 дистанцій. І по сумі очок фіна це буде визначатися переможець. Сьогодні вони пливуть. 50 вольний стиль мальчики, дівчатки, 50 батерфляєм дівчатки, мальчики, 100 метрів комплексне плавання. Чим більше таких турнірів для таких дітей такого возрасту, тим більше опиту набирається. Переможців чемпіонату визначать лише завтра. Проте тренери зазначають, для юних спортсменів це хороший досвід і у майбутньому буде легше виборювати нагороди на стартах всеукраїнського та світового масштабів. Олександра Туранова, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.